Вітаю на каналі Авіатор. Я, що ниже підписався, спадковий почесний громадянин Степан Васильович Гризодубов, подаю цю пояснювальну записку приставові третьої дільниці міста Харкова в тому, що аероплан побудував в 1909 році за власні кошти. Аероплан зазнав багатьох змін і в результаті був збудований мною у минулому 1912 році новий аероплан, на якому я навчився літати і літаю до теперішнього часу, удосконалюючи аероплан і двигун. Документальним доказом моїх напрацювань слугують відгуки, надруковані в повітроплавних журналах. Чим була викликана цікавість поліції до особи Степана Васильовича? Полетіли до Харкова розбиратися. Перший з Гризодубових – Полікарп. Переїхав на Харківщину з Курської єпархії Суджанського повіту в кінці 18 століття. Його предки були священниками. Прадід Степана після навчання в Ахтирському духовному училищі служив дяком в селі Улянівка Сумського повіту Харківської губернії. На карті я понамальовував червоним кольором міста і села, що пов'язані з їх родиною. Його діда Михайла відрахували з Ахтирського духовного повітового училища у 1851 році через хворобу. То він влаштувався до Харківського губернського правління писарем другого розряду. З листопада 1871 року Михайло Гризодубов, помічник сумського повітового ісправні, 40 років прослужив поліцейським приставом в Сумах, охороняв правопорядок і неодноразово відзначався по службі. В 1891 році був нагороджений орденом Святого Володимира 4 ступеня. Також був кавалером орденів Святого Станіслава 3 ступеня та Святої Анни 3 ступеня. Це дало можливість набути стану спадкового дворянства. Батько Степана, Василь Михайлович, закінчив у 1879 році Сумське реальне училище. Це семирічний середній навчальний заклад з поглибленим вивченням математики, фізики, природознавства та креслення. Став чиновником канцелярії, предводителя дворянства Сумського повіту. Видача паспортів, посвідчень, довідок. Є відомості, що далі він працював у конторі цукробурякового заводу в селі Пархомівка. На початку 20-го століття служив у Харківській казенній палаті. Ну, це як податкова сьогодні. За плідну, багаторічну працю, нищадя живота свого на благо царя і отечества, отримав орден Святого Володимира 4-го ступеня, чим підтвердив дворянське звання. Але статків не нажив. Авіатор Степан Васильович Гризодубов народився 13 липня 1884 року в селі Пархомівка Харківської губернії. Тепер Краснокутський район Харківської області. Мати Степана, її звали Дар'я Іванівна, а от дівоче прізвище невідомо. Пархомівка – дуже непросте село. Свого часу воно належало графу Подгоричани. Згодом стало власністю сім'ї відомих цукрозаводчиків і меценатів Харитоненків. Сьогодні в графській садибі розташовано художній музей, де зберігаються картини Реріха, Врубеля, Пікассо, Ван Дейка, Бенуа, Левітана, Шевченка. І абсолютний раритет 1968 року – Ленін і Гуцули. Не можу точно сказати, ким був Гризодубов. Але те, що Ленін Гуцу, так і да. Я так детально розповідаю про походження Степана Васильовича Гризодубова тому, що майже 100 років ця інформація була табу. Величезна подяка харківському краєзнавцю і журналісту Андрію Парамонову, що віднайшов силу селену документів про родину Гризодубова. В цьому відео будуть посилання на його архівні знахідки. Підлітком разом з батьками Степан переїхав до Харкова. Тут закінчив залізничне училище за спеціальністю майстер електромеханік і почав працювати у паровозоремонтних майстернях. За участь у страйку Гризодубова вигнали, і він влаштував приватну майстерню у себе вдома, яка давала 100-150 рублів доходу на місяць. Ремонтує авто, мотоцикли, велосипеди, таке собі домашнє СТО. Крім цього, завідує електростанцією в дворянському зібранні, що додає до бюджету ще близько 70 рублів на місяць. Обвінчався з Надією Комаренко, походженням зі швейників-цеховиків міста Харкова. Причому своє дворянське походження приховав, оскільки дворянин не міг одружуватися на простій цеховій без дозволу царя. Тому записаний в метричній книзі як почесний громадянин. Ну, певне, посах за нареченою був пристойний, раз довелось піти на такий крок. А ось при народженні дочки Валентини у 1909 році
Батьки вже вказані в церковній книзі села Непокрите, нині Шестакова Чугуївського району Харківської області, як дворяни. У кінці 1908 року Степан побачив у кінематографі кадри польоту аероплана Wright Flyer модель А і захотів власноруч побудувати літальний апарат. А щоб краще розгледіти конструкцію, купив у кіномеханіка кілька кадрів плівки. І не маючи ні інженерних знань, ні коштів, взявся за справу. Аероплан «Гризодубов-1» від 1910 року на перший погляд здається схожим на літак братів Райт. Але зверніть увагу на колісне шасі, чотириціліндровий бензиновий мотор АДГ-1 рідинного охолодження власної конструкції, розрахунковою потужністю 40 кінських сил, яка була справжня, біс його знає, горизонтальний стабілізатор, управління гашуванням, крила та руля. Ланцюгова передача від мотора до пропелерів постійно рвалася. Двигун теж не радував. Спробувати полетіти не могло бути й мова. Їде на екскурсію до Севастопольської авіашколи. І там бачить та мацає руками справжній літаючий апарат «Фарман». Під час демонстраційного польоту двомісний «Фарман» капітана Макеєва з пасажиром Гризодубовим на борту зазнав аварію. Льотчик залишився цілим, а Степан пошкодив собі обидві ноги. Ось місцева газета. І де там написано про поламані ноги? Повертається до Харкова і переробляє машину. Двигун тепер обертає пропелер безпосередньо, збільшує висоту шасі, щоб винт не зачепив землю. У нижньому крилі робить виріз для проходження лопатей винта. Носова хвостова ферма та оперення вже нагадують фарман, але без елеронів на верхньому крилі. Біплані рулі висоти залишив, як на першому апараті, без змін. Управління гашуванням крила та руля. Міняє двигун з АДГ-1 на АДГ-2 з тією ж потужністю 40 коней, яку ніхто не заміряв. Такий вигляд отримав півтораплан Гризодубов-2. Та неякісні матеріали і низька культура виготовлення зводять зусилля на нівець. Третя спроба – апарат Гризодубов-3. Це вже зовсім як фарман 4, тільки управління здійснюється гошуванням через шпренгельні стійки на верхньому крилі і горизонтальними та вертикальними рулями. Аероплан трішки побігав та поскакав по полю іподрома, але здійснити щось схоже на політ не вдалося. В книзі спогадів Степан написав, що політ був, і у нього є фотографія аероплану в повітрі, але нікому фотокартку не став показувати. Четверте, Васильович робить спробу 1912 року. Цього разу це копія моноплана Блеріо-11 з мотором АДГ-3, який теж був копією французького мотора Анзані. Звичайно, копія теж не літаюча. Є непідтверджені свідчення, що були стрибки на висоту 3-4 метрів, але в межах поля іподрому. У чому аероплан був незамінним, так це як декорація для фотосесій. Особливо бере заживе світлина, на якій авіатор притягнув ременем до себе маленьку доньку. І думаєш, мабуть, ось-ось зараз злетить, якось стає шкода. Ні, не дівчинку, а панамку, яку зірве вітер в польоті. Вона ж за гроші куплена. Ось така постановочна сценка. Цей, як і попередні аероплани, за свідченням тогочасних компетентних людей, були виготовлені з неякісних матеріалів та з грубими технічними недоліками. Тому всі чотири літаки Степана Гризодубова були важчі за оригінали. Самородні двигуни не видавали потрібної потужності. Далі приведу інформацію з сайту краєзнавця Парамонова. Газети й архівні документи тих часів не розповідають про політ Гризодубова. Про Єфімова, Дибовського, Андреаді є інформація. А про Гризодубова – ні. Все базується тільки на непідтверджених спогадах. Цікаво говорить про Степана Васильовича його теща, Олександра Олексіївна Гура, яка жила на основі. Вона вважала, що її зять розорив себе авіацією. Хоча він і не був багатим, але ж не був і винен іншим. Але з часу будівництва аеропланів він винен багатьом людям, у тому числі їй та її дочці. Погляньте на цю світлину. Погодьтесь, що у тещі та дружини Гризодубова щасливі, задоволені, усміхнені обличчя. Ні? Вам так не здається? Значить, я щось переплутав. На початку харківці дуже багато уваги приділяли дослідам Гризодубова з аеропланами. Про це часто писали місцеві газети. Але з часом публіка втратила до нього інтерес, оскільки його досліди не мали практичних результатів.
почалась Перша світова війна. Якось тьотя Мотя, що торгувала біляшами на Благовіщенському ринку, розповіла по секрету єдиній подрузі, що власними очима бачила у небі над містом німецький розвідувальний яроплан. І назавтра весь Харків охопила паніка. Жандарми взялися за розшук і виявили в сараї Гризодубова аероплан номер 4. У документах Державного архіву навіть є справа про виявлені аероплани у Харківській губернії в 1914 році. У Степана беруть письмові пояснення, які приведені на початку цього відео. А харківський поліцмейстер доповідає губернаторові: виконуючи циркулярне розпорядження від 21 березня цього року за номером 4529, доповідаю вашому превосходительству, що з приватних осіб міста Харкова повітроплавний апарат має спадковий почесний громадянин Гризодубов Степан Васильович, який живе по вулиці Мироносицька, 91. Потім Гризодубова мобілізують до авіачастини. Він, як людина, що не вміє керувати аеропланом, служить механіком-мотористом. Подає рапорт у школу військових льотчиків, отримує диплом пілота-авіатора номер 374 і залишається працювати при школі. В листопаді 16-го він демобілізувався за станом здоров'я. Переломи дають про себе знати. А навіщо ж тоді він з переломами вчився літати? Щоб на фронт не потрапити чи як? Повертається до Харкова, до сім'ї. У 1919-24 роках очолював авіаремонтні майстерні Харківського авіапарку, відновлював літаки для Красної армії. Потім чомусь перейшов працювати до Науково-дослідного інституту гігієни праці та профзахворювань. З 25-го року завідував планерною секцією Товариства авіації повітроплавання України і Криму. Брав участь у виготовленні якогось планера та кількох аеросаней. Та його зоряний час настає у 1938 році, коли його донька Валентина Степанівна Гризодубова на чолі жіночого екіпажу здійснює на мирному бомбардувальнику ДБ-2 рекордний переліт Москва-Далекий Схід. А у героїчної дочки має бути і героїчний батько. Тому спеціалісти, яких курує НКВД, підчищають його біографію, зникає дворянське походження, мати стає прибиральницею, аероплани починають літати, кляті жандарми шаблюками рубають аероплани видатного авіаконструктора, майстерня і робота дружини-модистки не приносять прибутків, якісь невідомі не розуміють важливості планеризму і вставляють палки в колеса великому організатору. А в книзі спогадів Степана Васильовича з'являються рядки: «Великий, мудрий Ленін і Сталін дали щастя всьому чоловічеству». В житті Степана Гризодубова настала біла смуга. Сорочка з модною краваткою, костюм із розподільника для партноменклатури, ситий шлунок, м'які перини, персональне авто з охороною, ні, не зовсім його дочки, зять, льотчик Соколов. Цікаво, а чоловіка Валентині Гризодубовій підібрала НКВД, як Поліні Осипенко? Щаслива посмішка не сходить з обличчя Васильовича на екрані у відео. Він як молодий гасає від Валентини до кортежу службових урядових авто. Переламані ноги, мабуть, повністю зрослись. Почесті, обожнювання натовпу, квіти, шампанське, кав'яр, прийоми. Яке йому діло до тих нещасних, яких вночі везуть на смерть чорними воронками НКВД-ист? Подумаєш, авіаконструкторів Калініна та Хіоні розстріляли. Вони ж вороги народу. Та іноземні шпигуни. А його дочка – улюблениця самого Сталіна. І не дивуйтесь, що під час німецької окупації жовтня 1941 року Степан Васильович Гризодубов залишається у Харкові. Чому улюблениця самого Сталіна не вивезла рідню з-під німців? З архівного документа, який віднайшов Андрій Парамонов, можна дійти невтішного висновку, що Гризодубов як інженер, конструктор-електрик, ремонтував німецьку техніку. Страшні та криваві німці-фашисти не мали до нього претензій, як до батька Валентини Гризодубової, яка на той час командувала полком транспортної авіації. Після закінчення війни Валя ховає батька-колаборанта, посібника нацистів, побіля себе, в Москві. І він живе тихенько. Та коли на трон Московської імперії залазить Хрущов, який грає роль українця, то Васильович теж не проти натягнути на себе вишиванку.
Помер Степан Гризодубов 11 грудня 1965 року. Похований у Харкові. Пам'ять про видатного харківського авіаконструктора, винахідника, льотчика, організатора планеризму по місту встановлені пам'ятні дошки. На державний чи міський бюджет існує невеличкий музей-квартира з директором та штатом, зарплатою, премією та матеріальною допомогою. А неподалік від Національного авіаційного університету ХАІ імені отця російської авіації Жуковського існує вулиця Гризодубова. Ще, мабуть, треба й пам'ятник десь соорудіть. Це буде дуже символічно. Контакт? Є контакт. Від гвинта?